Волонтери ініціювали законопроект щодо автівок, які були привезені з-за кордону для допомоги на фронті. Їх пропонують визнати гуманітарним товаром. Активісти кажуть, що це б вирішило проблему із правовим статусом таких автомобілів. Адже протягом 3 років чимало волонтерів завозили авто для бійців як фізичні особи, не реєстрували їх та залишали на фронті. А за законом вони мали перетинати кордон що 5 днів. Тому зараз активістам масово надсилають штрафи у розмірі 8 000 гривень, а у разі несплати сума подвоюється. Законопроект про визнання таких машин гуманітарним товаром до 10 травня перебуває на доопрацюванні у Міністерстві соціальної політики, потім його передадуть на голосування у Верховній Раді. Вони там хоча навіть поплатили штрафи по 8 тисяч гривень штрафу, але все одно їм сказали, цей транспортний засіб треба вивезти назад в Польщу. Але таких транспортних засобів вже, можна сказати, багато не існує, і вони, можна сказати, знищені, і неможливо їх просто фізично повернути. В їхніх реєстраційних картках буде написано, що це транспортний засіб, визнаний гуманітарною допомогою, продажу не підлягає. Воно буде належним чином оформлено і багато питань знімуть.